Зараз ці два тура будуть не дуже легкі, а тяжкі, бо кожна команда хоче якомога більше здобути очків, щоб потім, вже коли перейдемо до ігор плей-офф, грати з більш слабшими командами, бо в залежності від посідання в турнірі таблиці місця, і це буде залежати команда, котрою ми будемо грати в перших етапах плей-офф.